зміна власного сприйняття України для зміни її сприйняття в цілому в Європі, в світі. Не географічний об'єкт, а політичний суб'єкт. Не проблемний, а стратегічний партнер. Чию думку та інтерес світ не формально враховує, а реально рахується з ними. Задля цього на глобальній арені Україна повинна бути не мовчазним спостерігачем, а проактивним гравцем. Важливо, що спільна декларація фіксує чітку підтримку членства України в ЄС і НАТО, боротьбу з російською агресією. Сьогодні ми скоординували кроки з підтримки нашої європейської і євроатлантичної інтеграції на наступний 2022 рік. Наше спільне завдання – стримати загрозу з боку Росії, захистити Європу від агресивної політики Росії. Сьогодні Україна, Польща і Литва перебувають в авангарді цього стримування. Безпека України – фундаментальним питанням. Ми не повинні дозволити не лише нападам на Україну військовим, але й повинні зробити все для того, щоб запобігти такій атаці, такому нападі.